Сьогодні у нас в гостях співачка та авторка пісень, яка в 2021 році стала переможницею дитячого Євробачення та представила Україну на Junior Eurovision, де посіла 6-е місце з власною авторською піснею «Важіль». Учасниця шоу «Голос Діти 5» Олена Осенко. Вітаю вас! Привіт-привіт! Я дуже рада сьогодні тут з вами знаходитись. Ми також дуже раді, що ви сьогодні з нами. І нам відомо, що ви продовжуєте активно тримати свій музичний фронт та допомагати ЗСУ і дітям, які постраждали під час війни. І відомо, що останнім часом ви брали участь у багатьох благодійних концертах. З останніх – це «Амбасадор дитинства», великий благодійний концерт на підтримку ЗСУ і благодійні виступи для військових та діток в «Охматдиті». Розкажіть про них, будь ласка, якою була основна їх мета та чи вдалося її втілити в життя? Хочу спочатку розказати про «Амбасадор дитинства». 1 червня на День захисту дітей прийшов дуже крутий фестиваль благодійний, який називається «Амбасадор дитинства». Цього разу він прийшов у Кам'янець-Подільському. І я мала там честь презентувати свою пісню «Світанок прийде». Це було неймовірно. Я дуже рада, що на День захисту дітей ми змогли подарувати любов дітям. Було дуже багато діток, вони всі такі позитивні, всі такі класні. І я дуже рада, що зараз є можливість навіть у такі часи продовжувати творити і дарувати це тепло і любов дітям, військовим і громадянам. Також хочу розказати про різні благодійні концерти. Я зараз взагалі дуже часто беру участь у різних благодійних фестивалях, концертах. Тому якщо ви хочете, щоб я заспівала вас на концерті, то я завжди відкрита. Пишіть мені в інстаграм Олена Осенко, Елен Осенко, і я залюбки вам відповім. Я часто приймаю участь у концертах для військових – це неймовірна відповідальність і це велика честь. Тому я дуже рада, що зараз це все відбувається, те, що ми можемо допомагати, донатити і робити гарні справи разом. Ви кажете, пишіть мені в інстаграм, а взагалі просто цікаво. Ви всім відповідаєте, хто вам пише? Багато ж людей хочуть поспілкуватися з вами або щось запропонувати, запитати, щось дізнатися цікаве. Чи ведете ви діалог зі своїми слухачами? Діалоги веду. Мене навіть додали нещодавно у групу з моїми... Я не люблю говорити фанатами. Люди, яким я подобаюсь, мене додали в їхню групу. Я іноді читаю навіть те, що вони там зараз пишуть. У мене багато європейської фан-бази. І я дуже рада, що мене люди слухають. Це неймовірно. Я роблю все для цього. І так, я зазвичай я читаю. Я дивлюсь, хто мені пише, які пропозиції. І залюбки відповідаю. Круто. Ну, це дуже приємно, коли фанату відповідає його улюблений артист. Це дуже круто. Я сама по собі знаю, коли я також комусь писала в своєму якомусь віці, і коли мені відповідали, мені було так приємно, тому зараз я хочу дарувати цю любов. Супер. А ви сказали про свою пісню нову «Світанок прийде». Розкажіть про неї, з чого розпочиналося її створення, як вона народжувалася? Приспів я ще написала до повномасштабного вторгнення, до війни. Пісня взагалі про підтримку. Ця пісня є сама підтримка, це моя любов. Дуже багато в неї вкладено тепла. І вже куплети в мене народились вже під час повномасштабного вторгнення. Що можу сказати? Те, що цією піснею я хочу подарувати цю підтримку людям, які зараз хочуть її отримати, люди, які зараз хочуть почути слова підтримки. В моїй пісні йдеться про те, що ви не одні, про те, що ваш світанок обов'язково прийде навіть після найтемнішої ночі. Силою будь, я знаю, ти точно зможеш, я стану для тебе залізною стіною. Це слова з моєї пісні, і я знаю, наскільки зараз хоче кожен українець почути ці слова. Вона і мотивує, і підтримує одночасно. Так, я коли написала цю пісню, я сама була, я в захваті взагалі від роботи, я приймаю участь у всіх процесах створення і аранжування, і я сама пишу в собі пісні, є автором та композитором. Та потім, коли ми знімали відео, була така творча, класна атмосфера, і я зараз максимально задоволена результатом, що ми отримали цим релізом. А хто режисер відеороботи? Як створювався кліп?
Кліп створювався. Спочатку я зустрілась з режисером, це мій давній знайомий Олександр Семененко. Я ще з ним знайома з самого дитинства. І ми разом думали над ідеєю, ми створили ідею, потім вже це все діло матеріалізували. Не стикалися ні з якими складнощами під час зйомок? Все пройшло добре? Все пройшло чудово. І навіть тепло було, тому що минулого разу я вже знімалася в тому павільйоні, де ми знімали у Києві. Минулого разу ви ще не бачили цей кліп, ви його побачите обов'язково. Я думаю, що вам також ця пісня дуже сподобається. Але цього разу було максимально тепло, хоч минулого разу всі так перемерзли, що вже не знаю, ми б там пили чаї, а цього разу все пройшло гладко, супер взагалі і комфортно все було. Супер. А скажіть, відомо, що ви будете скоро брати участь у масштабному телевізійному концерті у Польщі. Що це за концерт? Що там буде відбуватися? Моя подруга близька Сара Джеймс, з якою я зустрілась на дитячому Євробаченні, вона представляла Польщу на дитячому Євробаченні, вона мене запросила виступити разом з нею на цьому концерті. Це буде дуже масштабна подія у Польщі. Я дуже вдячна, що мене запросили. Також я там буду співати свою пісню «Світанок прийде». І я думаю, що разом, коли ви робите якусь колаборацію, це максимально класно, і ви можете дістати з цієї колаборації саме яскраве. Тому в нас буде мета зробити щось неймовірне на сцені і зробити так, щоб людям це сподобалось. Тому, якщо ви зараз нас дивитесь з Польщі, якщо ви плануєте бути у Польщі, 23 червня пройде цей концерт у місті Жешув на Європейському стадіоні. Обов'язково долучайтесь, будемо запалювати сцену разом. А скажіть, будь ласка, у вас же незабаром день народження? Ой, так. Так, з наступаючим вас, по-перше. І дякую. Чи не плануєте щось на свій день народження зробити? Можливо, щось, якусь прем'єру провести, чи ще щось? Взагалі, можливо, про творчі плани на найближче майбутнє ваші? На своє день народження я, скоріше всього, буду вже збиратись їхати у Польщу, тому що в нас там ще будуть репетиції. І я думаю, що мій головний подарунок буде, я дуже вірю, незабаром. Це перемога України. А так, то я думаю, що своє день народження проведу або з друзями, або у колі сім'ї, тому що зараз неймовірно важливо підтримувати цю сімейну обстановку, підтримувати один одного, дарувати щастя та тепло один одному. До речі, зараз дуже важко багатьом людям зібратися, взяти себе в руки, щось почати робити. Що вам надає сили? Як ви це робите? Мені надає сили моє оточення, мої друзі, мені надає сили музика. Я завжди ходжу в наушниках, слухаю щось цікаве, природа. І мене максимально мотивує зараз наша ЗСУ. Я хочу подякувати і я дякую нашим Збройним силам України за те, що у нас зараз є можливість продовжувати жити, творити, любити. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава! І дуже цікаво дізнатися, ви кажете, що постійно ходите в навушниках. Чи є у вас власний топ українських або, можливо, і не українських, можливо, якихось закордонних виконавців? Ваш особистий топ-5? Я слухаю дуже різну музику. Якщо говорити саме за українських авторів, то мені подобається The Hardkiss, я їх обожнюю просто. Мені подобається дуже, мені близький по духу Меловін, гурт «Без обмежень», «Океан Ельзи». Це те, що я зазвичай слухаю. А якщо говорити про інших артистів не з України, то це LP, Amy Winehouse, Майлі Сайрус, Гаррі Стайлс, Монескін. Дуже різна музика. Але Емі Ван Хаузен і Майлі Сайрус, так? Я дуже люблю різну музику. Я виросла на Майклі Джексоні, тому я така різноманітна особистість, можна сказати. Круто. Дякую, що поділилися, звичайно. І наостанок, можливо, у вас є якісь побажання нашим глядачам? Любі глядачі, я вам бажаю, щоб ви завжди знаходили підтримку,
І ви обов'язково знайдете, якщо вас оточують люди, то це також підтримка для вашої душі. Але саме найголовніше, що я хочу вам сказати, це те, що підтримку ви можете знайти навіть самі у собі. От, я вас усіх дуже сильно люблю. Пам'ятайте, що ви не одні. І ми все зможемо, бо ми українці, ми є сила. Слава Україні! Героям слава! Ми дякуємо вам за те, що ви продовжуєте тримати музичний фронт і бажаємо нових творчих досягнень і чекаємо у гостях із прем'єрою нових пісень. Обов'язково, що побачимось. А я нагадаю, що щойно ми спілкувалися зі співачкою та авторкою пісень Оленою Сенко.